У Дніпрі батьки учнів музичних шкіл влаштували мітинг під стінами міськради. Вимагають знизити вартість навчання. Кажуть, цього року плату вже підвищували двічі. У підсумку музичні дисципліни обходяться батькам у майже 500 гривень щомісяця. Торік ціна становила близько 200. Це протиправно, вважають мітингувальники. Закон про освіту дозволяє змінювати вартість навчання лише раз на рік і лише щодо рівня інфляції. Зараз батьки збирають підписи під зверненням до міського голови, щоб він втрутився у цінову політику музичних шкіл та припинив необґрунтоване здорожчання. Крім того, названі суми планують оскаржити і у суді. Вимога перша – скасувати цей наказ. Залишити плату в розмірі на березень. Ну, вважаємо, вона була достойна, нормальна і законно прийнята. Ми будемо требувати виконати наші законні требування, які прописані в законі про освіту. Ми хочемо, щоб так, як написано в законі, так і була така і була оплата. На сьогоднішній день вона повинна составляти 218 гривень. А не 400-500.